Сьогодні у програмі «Факт» – кредит у 8 мільйонів євро, який транспорт планує закупити місто. Конфлікт журналіста і директорки дійшов до суду, як пройшло перше засідання. Чернігів досліджує власний імідж, яким чином. Чернігів планує придбати у кредит 40 нових тролейбусів. Оновлення рухомого складу тролейбусного управління здійснять у рамках спільної програми Міністерства інфраструктури України та Європейського інвестиційного банку. Однією з умов отримання кредиту є надання технічного та економічного обґрунтування і підготовка якісної документації. Відповідний проект 2 листопада презентували київські науковці, які над ним працювали. Відповідно, ми розглядали можливості кредитів. Позиція міського голови була дуже обережна, тому що це все-таки валюта, і ми не можемо прогнозувати, що буде з її курсом через 2-3-5 років в країні, а це все-таки валютний кредит, і це буде певне навантаження на міський бюджет. Але враховуючи, що все одно цим шляхом треба рухатися і базу оновлювати треба в будь-якому разі, і курс, вартість одиниці транспорту все одно прив'язана до валюти. Для підвищення ефективності обслуговування пасажирів та підвищення рентабельності тролейбусного управління запропоновано проект із заміни 40 одиниць застарілих тролейбусів з додаванням двох нових маршрутів, котрі дублюватимуть найбільш популярні автобусні маршрути, що зараз обслуговуються приватними перевізниками. Між масивом Рокоссовського і центром тут доля тролейбусних перевезень склала лише 21%. І район неподалік центрального ринку видалися заміри, тут тролейбусні перевезення 25%. З дослідження цього напрямку вокзалу центр Косовського, це є з одного боку умовна коротка версія 7-го маршруту, оскільки ми пам'ятаємо, що більша частина маршрутних таксі на сьогоднішній день закінчується саме на залізничному вокзалі, то справді є практично по всій трасі велика щільність забудови. І другий маршрут – це також по цій же трасі, але на південну частину житлового масиву. Вартість одного тролейбуса становить 200 тисяч євро. Проте купувати їх необхідно, адже більшість автотранспорту тролейбусного управління застаріла. Близько 80% тролейбусного парку КПЧТУ є застарілі. І щороку витрачаються мільйони гривень, якщо брати 2016 рік, то на технічне обслуговування первинне було витрачено близько 3 мільйонів гривень, що є досить значною цифрою, як для експлуатаційних витрат. Від реалізації проекту з залученням інвестицій Європейського банку очікується зменшення частки зношеного рухомого складу на 14%. Стане менше викидів парникових газів автобусами ЧТУ і з'являться нові робочі місця, зокрема водіїв та обслуговуючого персоналу. Загалом витрати проекту оцінюються у 8 мільйонів євро. Урочисті привітання та святковий концерт. Напередодні Дня працівника соціальної сфери у обласному філармонійному центрі зібралися соціальні працівники міста. До багаточисленних привітань долучився очільник Чернігова Владислав Атрошенко. Від щирого серця я вас всіх вітаю, і присутніх, і неприсутніх в цій залі, з вашим професійним святом. Приєднуюсь до всіх теплих слів на вашу адресу. І, знаєте, хочу побажати щиро кожному з вас благополуччя в усіх аспектах сімейного, на роботі, порозуміння. Міський голова вручив почесні відзнаки соціальним працівникам міста з нагоди їх професійного свята. Серед них і Валентина Якуба. Жінка вже більше 20 років працює у відділах субсидій. Про свою роботу розповідає з захопленням. Хоча все ж зізнається, що робота в соціальній службі – це досить непроста справа. Наші працівники працюють після роботи з 8 і до 8 години вечора. Навантаженість дуже велика. Кожен день приймальний. Ні одного дня немає такого, щоб у нас не було приймального дня. Наш відділ займається, субсидії надають на комунальні житлово-комунальні послуги, а також ще багато видів
допомоги сім'ям з дітьми та інвалідам. За словами жінки, сьогоднішня відзнака у вигляді подяки і урочистий концерт напередодні свята надзвичайно важливі для неї події. Я настільки рада за цю соціальну сферу, що визнали працівників соціальної сфери, визнали, що нас відзвичають на такому великому рівні. Це дуже велике. Ми радіємо, що нас все-таки визнали. Близько 7 тисяч соціальних працівників нашої області працюють з одинокими і літніми людьми, виявляють милосердя та допомагають кожному, хто опинився в складних життєвих обставинах. Треба бути готовим, знаєте, незалежно від своїх якихось там настроїв, внутрішніх якихось відчуттів, там обставин в родині чи ще щось. Треба приходити до людей і з посмішкою дарувати людям тепло, працювати, допомагати. Після урочистих заходів на всіх присутніх чекала святкова програма з хореографічних та вокальних номерів чернігівських творчих колективів. Нагадаємо, кожного року у першу неділю листопада країна відзначає День працівника соціальної сфери. Цьогоріч свято припадає на 5 листопада. Людмила Тарасюк, директор 32-ї школи, судиться з журналістом Ігорем Левенком. 2 листопада відбулося перше судове засідання у Деснянському районному суді, на яке позивач сама не прийшла. Натомість її інтереси представляли 2 захисники. Нагадаємо, все розпочалося з того, що журналіст у мережі інтернет оприлюднив телефонний запис розмови з нецензурною лайкою, яку нібито застосовує освітянка. Та пані Тарасюк наполягала на тому, що цей запис змонтований. До початку слухання адвокати позивачки виступили проти присутності у залі судового засідання представників ЗМІ. Оскільки моя довірителька, вона є посадовою особою, яку всі знають в місті Чернігові, то така відеозйомка, вона зможе спричинити знову викривлення інформації і завдасть нового удару по її діловій репутації, в першу чергу. Даний аргумент не підтримав ані відповідач, ані його захисник. Олексій Кінебас намагався довести, що якраз той факт, що позивачка є публічною посадовою особою, то мови про закрите судове засідання не може і бути. І говорити про те, що я є посудовою особою, тому ви про мене, будь ласка, не пишіть, не знімайте репортажі, це не буде ніякого абсурду. Суд видається до нарадної кімнати для вирішення питання представника посадовича. Поки суддя радилися, журналісти чекали на озвучення рішення, та ж ніяк не чекали, що воно буде саме таким. Керуючись 6 ЦПК України суд ухвалив розглядати цивільну справу за позов Тарасюк Людмили Васильівни до Левенка Ігоря Олександровича про захист честі, гідності та ділової репутації в закритому судовому засіданні. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя повірена. З таким суддівським рішенням знову ж таки не погодився захисник відповідача Ігоря Левенка. Якщо мова йде про залишення аудіозапису, достовірність якого намагається сторона позивача спростувати, це є досить дивним, оскільки цей аудіозапис вже розголошений. Повторне його розголошення, якої воно може шкоди завдати честі гідності особи, нам важко сказати. Ми не побачили нічого в ухвалі, на жаль, тому враховуючи на те, що на нашу думку дана ухвала є неумотивованою, вона не відповідає вимогам статті 6 Цивільного процесуального кодексу, ми, на жаль, будемо змушені заявити заяву про відвід, а суд вже її буде розглядати у відповідності до чинного законодавства. Справа так, для мене, будемо так казати, набула несподіваного такого повороту. Чесно кажучи, я не думав, що, по-перше, пані Тарасюк, як позивач, не з'явиться у зал суду, оскільки вона ж має до мене там певні претензії і відстоює свою так звану честь і гідність у суді, а сама не з'явилася, прислала 2 адвокатів, які заявили про те, що вони не бажають бачити на цьому засіданні пресу. Директор школи телефоном нам повідомила, що зараз знаходиться на роботі і має погане самопочуття, тому не змогла прийти на суд. Окрім того, дорікнула пресі, що та, мовляв, її раніше ігнорувала. Зараз тут судове засідання і маса питань виникло. Чому вони ні в кого не виникали, коли це все розпочалося? 30 травня нікого нічого не цікавить. Зацікавило всіх зараз. Аби вирівняти ситуацію, телевізійники навідалися до 32-ї школи, аби особисто поговорити з Людмилою Тарасюк. Доброго дня. А Людмила Васильівна у себе? Скажіть, будь ласка, що до неї прийшло телебачення, ми хочемо почути її думку з приводу суду.
Після нехвилинного очікування отримали наступну відповідь. Тут у нас не зайнята, приймати. А чи була зайнята? Робота в неї. Суд проходив без позивачки і без журналістів у закритому режимі. У судовому засіданні оголошена перерва аж до 19 січня. Чернігів досліджує власний імідж. Протягом 2,5 місяців серед туристів проводитиметься анкетування, в якому треба буде зазначити своє ставлення до Чернігова. Після заповнення анкети гості міста стануть учасниками розіграшу, а на переможця чекає приз – романтичний уікенд на 2 осіб. Підсумки розіграшу будуть оголошені після 1 лютого 2018 року, повідомляє Управління культури та туризму міської ради. Цього разу на 16 листопада перенесли судове засідання у справі побиття групою підлітків неповнолітньої Поліни Малоштану. Захисник позивачки Сергій Нестеренко зауважив, що розгляд справи щоразу переносять через відсутність когось із сторін. Відклалося у зв'язку з тим, що в нас не з'явилися ще інші потерпілі, там є відомості, що одна з потерпілих хворіє, а сьогодні відклався розгляд справи. Дана історія, не дивлячись на її резонанс та розповсюдження у пресі, слухається у суді в закритому режимі. Згоду на змінення не надають відповідачі. Потерпіла та її мама хочуть, аби якомога скоріше все це закінчилося, оскільки, кажуть, це морально витримати дуже важко. Погрози, каже Валентина Малоштан, наразі припинилися, але не так давно сталася пожежа у під'їзді, де проживає Поліна. Щоправда, на першому поверсі. Була пожежа, але, надіємося, не з нами зв'язано. Дай Бог. Це у вашому під'їзді? Да. В тому же місці, в той же час? Двічі. Ну, за день два рази. В тому, що пожежа сталася випадково, має певні сумніви адвокат потерпілої. Ми не можемо вказувати, що підпали це пов'язані з судовими розглядами, але хронологія те, що вони відбуваються безпосередньо перед судовими розглядами, на фоні тієї кількості погроз, яка поступала, створює до нас об'єктивні підстави вважати, що вони пов'язані безпосередньо з розглядом даного кримінального провадження. Взагалі, коли ж нарешті ситуація зрушить з мертвої точки, наразі сказати ніхто не може. Але сторона позивачки переконана, що процес розглядання справи затягується не просто так. У міському парку культури та відпочинку заплановані роботи з розчищення водойми поблизу літнього театру. Проєкт реконструкції передбачає очищення води від мулу. Це можна здійснити лише великогабаритною спецтехнікою, яку наразі задіяти неможливо через зарості біля берегів. Тому перед початком роботи видалять майже 100 дерев. Після поліпшення технічного стану водойми благоустрій території продовжать в рамках проєкту реконструкції міського парку, повідомляє Управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Дивіться далі у програмі. Нічний напад невідомих у масках. Чим поживилися грабіжники? Ідіть добрими у світ природи. Який проект реалізували чернігівські школярі? Золоті оплески Буковини. За що нагородили чернігівських акторів? Розбійний напад на перевізника скоїли в середу 4 невідомих на межі Чернігівської та Київської областей. Як тільки машина заїхала на територію Чернігівської області, зразу вже пробито було колесо. Для того, щоб його пошкодити, він зупинився, і в цей час, коли він хотів поміняти пошкоджене колесо, під'їхала автівка, з неї вийшли 4 незнайомих людей у масках, погрожуючи насильством. Зробили для залякування, зробили декілька пострілів в лобове скло із травматичної зброї. І в подальшому забрали у водія і пасажирів. Гроші, які в нього були, також гроші там в сейфі знаходились. Ані водій, ані пасажири фізично не постраждали. Викликати поліцію їм довелося через інших автомобілістів. Нападників зараз шукає поліція за планом перехоплення. Їм світить від 7 до 10 років позбавлення волі за статтею «Розбій». За даними Головного управління статистики в Чернігівській області, в нашому регіоні за період січень-серпень 2017 року спостерігається природне скорочення населення. Кількість народжених становить 5053 людини, кількість померлих – 12762. Таким чином, від'ємний приріст населення – 7709 людей. Ідіть добрими у світ природи!
Саме під такою назвою у середу 1 листопада вперше в Чернігові гімназія номер 31 презентувала свій екологічний волонтерський проєкт, в організації якого були задіяні педагогічний та учнівський колективи навчального закладу та батьківський комітет. Естафету впровадження проєкту сьогодні розпочав творчий колектив загальноосвітнього навчального закладу номер 25. Це й стало першим етапом на шляху до реалізації екологічної волонтерської акції. В другому, третьому етапах будуть приймати участь і школярі всіх шкіл міста, і також дітки з садочків. Дітки у співпраці з батьками, спільно зі школярами, будуть готувати екологічні проекти. Мета та завдання екологічного проекту, за словами організаторів, це перш за все розвиток у дітей позитивного ставлення до природного довкілля. Взагалі тут діточки, вони найбільш відкриті до добра. І екологічне виховання треба починати саме з дитинства. І найбільш дієвою формою екологічного виховання є саме ось екологічні проекти, екологічні акції. Спільна виставка школи номер 25 та гімназії номер 31 представлена виробами як з природньої, так і з вторинної сировини. Таким чином діти хотіли показати, що, наприклад, небезпечні побутові відходи у вигляді пластику не потрібно викидати, а навпаки, з такого матеріалу можна робити досить цікаві декоративні речі, зберігаючи тим самим навколишнє середовище. Дуже багато нас батьків, ми дуже їм дякуємо, приймають участь і разом з дітьми роблять. Окрім виставки, також в рамках проєкту старшокласники гімназії номер 31 провели природоохоронну роботу з молодшими учнями у вигляді екологічної театральної вистави «Таємниці лісового світу». У него есть сестра Оленка. Они гуляли лесом, и получается, Иванка не любив природу. Він її топтався, не любив. І коли Оленка йому сказала: «Іванко, не відходь від мене», він відійшов і вони загубилися. Загалом повчальна екологічна вистава закінчилася хеппі-ендом. Дітям сподобалось сьогоднішнє дійство, адже вони знають, наскільки важливо оберігати природу. Якщо її не захищати, її не стане. Щоб природа росла і росла, щоб це була гарна. Організатори проєкту радо запрошують творчі та ініціативні колективи навчальних закладів до співпраці. Чорнобильська АЕС відкрита для відвідувачів. 25 жовтня делегація представників Чернігівщини, до якої увійшли депутати районної ради, голови сільських та селищних рад, побували на станції у рамках виїзного засідання. Все ж таки ми поряд знаходимося. Частина нашого району колись була в певній зоні захисній. Людям цікаво, що у нас під боком, тому що, наскільки мені відомо, станція десь знаходиться в 80 кілометрах по прямій від Чернігова. Слава Богу, у свій час вітер дуне в нашу сторону, тому зона десь там, а не у нас. Чернігівці на власні очі побачили арку безпечного конфайменту, почули історію її будівництва, а наприкінці відвідали місто Прип'ять. Одинадцять дітей народилося у середу в Чернігівському пологовому будинку. Серед них сім хлопчиків та чотири дівчинки. Четверо з цих малюків – чернігівці, інші – з сільської місцевості. Лише у однієї з жінок ці пологи були другими. Вона може отримати 10 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги. Всі інші народжували вперше. Їм можна розраховувати на 5 тисяч гривень кожній. Третій рік поспіль Чернігівський музично-драматичний театр імені Шевченка отримує відзнаки за перемоги у різних номінаціях Міжнародного фестивалю комедії «Золоті оплески Буковини». Цей рік не став виключенням. У рамках фестивалю, який проходив з 22 по 31 жовтня у Чернівцях, шевченківці презентували виставу «Комедія про нещасливого селянина, його жінку Мелашку, єврея Давида і чорта, який втратив сенс існування». А відтак чернігівці визнали переможцями у трьох номінаціях, а саме за краще пластичне вирішення вистави та кращу головну чоловічу і головну жіночу ролі.
2 листопада у Чернігові. Місто планує придбати у кредит 40 нових тролейбусів. Оновлення рухомого складу Чернівського тролейбусного управління здійснять у рамках спільної програми Міністерства інфраструктури України та Європейського інвестиційного банку. Проект оцінюється у 8 мільйонів євро. Ми розглядали можливості кредитів. Позиція міського голови була дуже обережна, тому що це все-таки валюта, і ми не можемо прогнозувати, що буде з її курсом через 2-3-5 років в країні, а це все-таки валютний кредит, і це буде певне навантаження на міський бюджет. Але враховуючи, що все одно цим шляхом треба рухатися і базу оновлювати треба в будь-якому разі. Людмила Тарасюк, директор 32-ї школи, судиться з журналістом Ігорем Левенком. 2 листопада відбулося перше судове засідання у Деснянському районному суді, на яке позивач сама не прийшла. Її адвокати настояли на розгляді справі у закритому судовому засіданні. Згодом оголосили перерву до 19 січня. Розбійний напад на перевізника скоїли в середу четверо невідомих на межі Чернігівської та Київської областей. Ані водій, ані пасажири фізично не постраждали. Нападників зараз шукає поліція за планом перехоплення. Під'їхала автівка, з неї вийшли четверо незнайомих людей у масках, погрожуючи насильством. Зробили для залякування декілька пострілів в лобове скло із травматичної зброї. І в подальшому забрали у водія і пасажирів. Гроші, які в нього були, також гроші там в сейфі знаходились. Третій рік поспіль актори Чернігівського музично-драматичного театру імені Шевченка отримували відзнаки на міжнародному фестивалі «Золоті оплески Буковини». Цей рік не став виключенням. Акторів відзначили одразу у 3 номінаціях – за краще пластичне вирішення вистави та кращу головну чоловічу та головну жіночу ролі.